Національна комісія держрегулювання енергетики і комунальних послуг скасувала своє рішення про введення абонплати за газ. Окрім цього, вирішили провести додаткові консультації і забезпечити, аби для жодного українця не було підвищення цін за блакитне паливо. Регулятор призупиняє своє попереднє рішення, щоб уникнути збільшення витрат споживачів на послугу. Такий крок – відповідь на численні звернення та протести суспільства. Це виходить за межі здорового глузду. Враховуючи те, що дуже давно, ще на початку, коли ці всі мережі протягувалися, вони робилися за кошт, особливо в сільській місцевості, за кошти селян, які стягувалися з останнього, закуповували оці труби. Вони готували навіть їжу для працівників, які протягували ці газоводи. Абонплату з 1 квітня повинні були платити споживачі щомісяця, незалежно від фактичного обсягу споживання.